Вітаю! На часі програма, яка продовжує ефір телеканалу «Віта». Анексія Криму і подальша доля його мешканців. Тема не втрачає своєї актуальності вже протягом кількох місяців. Вінниця прийняла майже 400 переселенців. Як їм тут живеться, власне, як городяни поставилися до них? Про це сьогодні говоримо із нашим гостем. Це Володимир Лазаренко, заступник голови регіонального штабу з питань переселенців громадян із Криму. Володимир Іванович, вітаю вас. Добрий вечір. Ну, власне, домовляючись з вами про ефір, ви сказали, що обов'язково прийдете, але за умови, якщо нічого не трапиться. Власне, яких таких надзвичайних подій ви очікуєте щодня, якщо навіть не можете розпоряджатися своїм позаробочим часом? Ну, я хочу сказати, що дійсно сьогодні така ситуація, що дуже багато вимушених переселенців із Криму приїздять до нас, і це буває і ввечері, і вранці. Загалом, коли приходить поїзд Львів, який проходить Сімферополь-Львів, то ми знаємо, що о 6:40 ранку в основному наш вагон вінницький заселений вже переселенцями. І в цьому плані я хотів би відразу подякувати нашим представникам Майдану, тому що вони на себе взяли першу таку турботу стосовно зустрічі переселенців. Ми спільно відпрацювали алгоритм діяльності, і на сьогоднішній день, якби не Майдан, якби не громадяни Вінниччини, безперечно, у органів влади виникало б дуже багато проблем, тому що на сьогоднішній день саме основне – доброзичливість і гарна зустріч кримчан. Це залежить від тої щирої душі і сердечності, яку мають наші подоляни, наші українці. От, тому що ці всі щедроти, вони відповідно віддають тим людям, які вимушені приїхати до нас. Якщо не помиляюся, власне, спочатку, спершу серед безпосередньо, я так розумію, в приватному секторі, тобто безпосередньо у помешканнях самих вінничан людей? Чи, можливо, вже є якісь схеми поселення? Ну, я хочу сказати, що перші переселенці, які прибули в Вінниці, це вже три сім'ї, які приїхали 5 березня. І відразу їх розселили в гуртожитку на вулиці Родіона Скалецького, де знаходяться гуртожитки нашого інституту післядипломної освіти вчителів. А пізніше, коли вже почали заїжджати інші сім'ї, нам треба було працювати з ними інтенсивно, і тому ми також вдячні общині Євангельських християн-баптистів, які відгукнулися, це по вулиці Максимовича. І там у нас, як кажуть, центральне місце, де, якщо вночі або заїжджають вранці переселенці, вони приїздять туди. Саме перше питання – це документи, це реєстрація. Тому ми відпрацювали із міграційною службою ту систему, що там знаходиться черговий. І в контексті тому, де перебувають потім переселенці, також відбувається контакт із тими службами паспортних столів, які безпосередньо територіально ближче знаходяться до переселенців. Загалом я хочу сказати, що очікується у нас і друга хвиля переселення, і до неї треба готуватися, і готуватися ретельно. Ймовірніше всього, що це буде після 18 квітня, тому що до 18 квітня російські окупанти дали термін, коли потрібно переєструватися, отримати російські паспорти. Всі, хто ці паспорти не отримає, отримують 90 днів тимчасової реєстрації, а потім з ними поступають як з іноземними громадянами. Тим більше, що на сьогоднішній день виникає вже дуже багато питань, і ми чули це в засобах масової інформації, що фактично всі люди, які працюють у державному секторі, які відмовляються приймати російське громадянство, будуть всі масово звільнені з роботи. Ті сім'ї, які мали відповідне житло, і військовослужбовців, також вимушені на сьогоднішній день вирішувати свої питання, тому що відомчі квартири фактично в них відбираються і так далі. І таких фактів дуже багато. І той, хто сподівався, що окупант буде доброзичливим і він подарує для кримчан якісь блага, то на сьогоднішній день ми вже бачимо, що абсолютно ніяких благ немає. І це змушує людей звідти виїжджати. Ще хочу звернути увагу на те, що найбільше у нас на Вінниччині перебуває саме кримських татар. І особливо велика кількість людей – це мусульмани. А ми знаємо, що відповідно на території Російської Федерації до деяких відділень
мусульманського руху. Є особливе ставлення. Є особливе ставлення, і люди, які ходять із своїми молитовниками, це в Росії заборонено, тому вони змушені переїжджати сюди. Пане Володимире, хочу вас трошки перервати, тому що, власне, у вінничанок є теж своє особливе ставлення до жінок-переселенців, жінок-представниць саме мусульманського світу, і навіть наші вінничанки заходилися шити для них хіджаби. Пропоную подивитися, власне, як це було. Вінничанки шиють хіджаби, традиційні ісламські жіночі хустки. Це допомога кримським дівчатам-переселенкам. У Вінницю переїхало 300 татар. Хоча виготовити попросили лише 20 хіджабів, волонтери нашили удвічі більше. Кажуть, аби було на заміну. Це стало такою цікавою для нас досить практикою, такого ми ніколи не шили, але вивчити додаткову культуру тих людей, які проживають разом з нами на одній території, це досить позитивно для нас, хоча сумно, що в такій скрутній ситуації нам довелося вивчати. Хіджаби шили за зразком, який передали переселенки. На одну хустку витратили майже 2 години. Робота складна – підігнати 2 частини – ту, що покриває шию і обличчя, та верхню накидку, що скриває форми тіла. Трикотаж, він тягнеться, тому я думаю, що він навіть там і на дитину 12 років, і на жінку дорослу він спокійно сідає. Тканина лише натуральна бавовна. Вона пропускає повітря і береже жінку від жари. Потрібної кількості у Вінниці не знайшли. Через інтернет замовили 45 метрів. Оздоблювати хіджаби майстрині не наважились. Вичитали, що до прикрас у мусульманок багато вимог. Вишивка і оздоблення використовуються частіше молодими дівчатами. І молодим дівчатам дозволяється більш відкритий хіджаб носити, відкривати трохи волосся і повністю обличчя. Ірина Вітюк погодилася стати моделлю. На ній швачки підганяють хіджаб до ідеалу. На примірках традиційний ісламський одяг дівчина одягнула вперше у своєму житті. Комфортно, навіть прохолодно. Як на диво, якась магія сталася, тому що я думала, що я вдягну накидку, цю трубу, як називається, накрию голову і буде дуже жарко. Насправді зовсім комфортно, досить затишно. Необхідні 2,5 тисячі гривень на тканину для хіджабів збирали усім миром. Частину дали спонсори, дещо небайдужі перерахували через інтернет. Дійсно, якщо говорити про те, що до Вінниці приїхало кілька сот мусульман, то чи можна говорити, що їхні національні традиції також є можливість їх реалізовувати саме в місті Вінниці? Я хочу сказати, що тут, можливо, така річ, якась аналогія прийшла в голову, коли людина бачить і коли людина втрачає зір, і потім деякий час є ілюзія, що цей зір не втрачений. Я в цьому плані хочу сказати наступне, що за своєю ментальністю, безперечно, українці відрізняються від кримських татар. Але дуже швидко з розумінням поставилися до їх традицій, до їх культури, до їх побуту. Коли ми вперше із головою обласної державної адміністрації завітали до Подільського артеку і побачили, що окремо харчуються дівчатки, окремо хлопчики, окремо дорослі. От, а в основному сім'ї кримських татар доволі великі. Найменше це 6 дітей, а в основному 11-12 дітей. І я хочу сказати, навіть у нас на сьогоднішній день перебувало на території нашої області 9 вагітних жінок. Одна з них вже народила доньку, і ми, як кажуть, виступали десь там у ролі хрещених батьків. Але навіть звичай не дозволяв, наприклад, жінці без чоловіка її відповідно зустріти за нашими звичаями, гостинністю і так далі. І навіть там коляску передавали через старішин і спілкувалися, як це все зробити. Але на сьогоднішній день, хочу сказати, відпрацьована система і навчальний процес відбувається з залученням і викладачів, які виїхали із сімей кримських татар, із залученням особливо точні науки, це викладачів наших шкіл, які приїздять із Лодижина. У нас є сім'ї, які навчаються в Вінницькій 4-й школі, 2-й школі.
Тобто тут не виникає непорозумінь, але для того, щоб ми не втрутилися десь нетактовно, ми завжди спілкуємося перед усе із старіщиною, із представником Курултаю, а лише потім спілкуємося безпосередньо з сім'ям. Наскільки мені відомо, Вінниця стала третім містом у рейтингу, так би мовити, популярності серед переселенців з Криму. Чому саме після Києва і Львова? Чому, власне, Вінниця? Чому саме наше місто? Я хочу сказати, перше, це транспортна магістраль. Той поїзд, який йде через Вінницю, один вагон – це наш вінницький. І тому можливість викупити квитки і зупинитися тут, якщо є знайомі, якщо є родичі – це перший такий фактор. Інший фактор – це безпосередньо, наскільки доброзичливо поставилася громада до представників вимушених переселенців. Я хочу сказати, що Подільський Артек, він знаходиться в 7 кілометрах від села, і коли просто приходять люди старенькі і приносять свої продукти харчування для того, щоб поділитися, це вражає. Держава взяла на себе і органи місцевої влади взяли на себе перебування, оплату комунальних, світло, тепло, забезпечення медичне, санітарне, забезпечення навчального процесу і так далі. А от, наприклад, повністю харчування йде за рахунок благодійних коштів. І це доволі приємно. І на сьогоднішній день ми працюємо в такому контексті, що у нас десь на тиждень наперед сім'ї мають можливість харчуватися і почувати себе нормально. На сьогоднішній день ми проводимо серйозну роботу, тому що, як би ми не говорили, але наближається літній оздоровчий сезон і перебування на території дитячих оздоровчих таборів безперечно не дасть можливості спільно перебувати і сім'ям, і дітям. Тим та більше, є така подальша доля поселенців. Так, тому зараз набрана по області велика база, і люди пропонують свої будинки безкоштовно, земельними ділянками і так далі, для того, щоб там поселилися ті, хто виявив бажання це зробити. І у нас вже є база, а передбачається, що на Вінниччині не виключено, що може переселитися ще 418 сімей військових. На сьогоднішній день ми маємо лише 9 таких сімей. І тому ми йдемо на випередження для того, щоб якщо люди приїдуть, їх треба кудись поселити. Тому у нас є запасні варіанти і, як кажуть, та матеріальна база дає можливість розселити ще тих людей, які приїдуть. Я думаю, що і з боку органів влади, і з боку Вінницької громади робиться все задля того, аби дійсно переселенці почувалися себе тут добротно, достойно і відчували увагу від наших щедрих і щедрих подолян. Але чи не відчують вінничани те, що від них заберуть, можливо, якусь частину фінансування? Тобто, чи не уріжуть фінансування потреб вінничан безпосередньо? Ні, справа в тім, що всі вони мають відповідні пільги, тому що багатодітні сім'ї. Єдина проблема була в тому, що коли виселялися переселенці з Криму, вони могли на карточку отримати лише 500 гривень, а це, самі розумієте, невеликі кошти. Окрім того, в зв'язку з тим, що не працювала фельд'єгерська пошта, в зв'язку з тим, що із Криму не можна було отримати будь-яких документальних підтверджень, ми звернулися до центральних органів влади. На сьогоднішній день розблокована повністю база, що стосується паспортної системи, що стосується соціальних служб, що стосується забезпечення пенсій і так далі. І на сьогоднішній день практично у нас десь на 70% всі питання фактично вирішені. Єдине, десь відбулася затримка з документами, і я думаю, ближнім часом також будуть розв'язані ті невеличкі проблеми, які залишилися. Ще хочу навести такий приклад, що дуже багато кримчан отримали закордонні паспорти. І це свідчення того, що не виключено, що хтось планує переселитися в інші місця, особливо це мусульманський світ, це Туреччина. Але є ситуація, яка в якісь рамки вводить тих людей, які вирішують поселитися в якісь інші країни. Там є зони, так звані зони осідлості, там є відповідний статус, там є мінімальний соціальний там статус і так далі.
Тому на сьогоднішній день я вважаю, що все забезпечено для того, щоб тут сім'ї нормально жили і перебували. Пане Володимире, а дійсно, чи виявили дехто із переселенців бажання все ж таки назавжди залишитися в місті Вінниці або, можливо, у Вінницькій області, незалежно від того, як будуть розвиватися події з Криму в подальшому? Ну, є такі сім'ї, я хочу сказати, що у нас вже 8 чоловік забезпечені роботою. Це значить, що якщо вони вже працюють, то вони тут і залишаться. Однак, самі розумієте, що ця проблема існує, тому що, на жаль, і для вінничан особливо є проблема в трудовлаштуванні. І в цьому плані нам би дуже допомогло прийняття відповідного статусу. На жаль, на сьогоднішній день вже минуло чимало часу, однак ми не маємо відповідного статусу на рівні держави для цієї категорії власне, людей. Власне, ми називаємо навіть переселенцями, а не біженцями, тому що вони вважаються не біженцями. Це, я б так говорив, юристи схиляються до цього, це вимушені переселенці, тому що статус біженця відноситься до тих людей, які переселилися з іншої країни. У нас це не інша країна, це наша українська держава, і вона, я переконаний в тому, що буде українською державою, тому це вимушені біженці, переселенці. Але інше, якщо буде прийнятий статус, відповідно, відразу розблоковується система субсидій, система спрощеної процедури щодо тендерів, щодо інших питань. Це дасть нам можливість оперативніше використовувати резервний фонд, і це дасть нам можливість залучати і інші кошти на відповідні соціальні програми. На сьогоднішній день, на жаль, ми тут сковані і не маємо можливості якогось маневру. А це, відповідно, відбувається на загальній ситуації. Хоча, я вважаю, порівнюючи з іншими містами, вона набагато позитивніша. От не дивлячись на те, що у Львові перебуває біля 2000 переселенців, от на сьогоднішній день у них серйозна проблема, тому що в основному вони розселяли по квартирах. І, як кажуть, можливості людей вичерпуються. І сьогодні треба вирішувати якось питання, а починається літній сезон. Я знаю, що частина можливо поїде до Вінниці. Так. Ті, хто проживає у нас, і вони, ясно, що між собою спілкуються, вони говорять, що Вінниця в цьому контексті доволі позитивно себе зарекомендувала. Ми готові приймати людей, але, безперечно, є ті питання, які, на жаль, на сьогоднішній день є проблемою і для наших мешканців, а відповідно і для мешканців, які приїхали на територію нашого Поділля. І саме серед громадян, які приїхали до Вінниці, є чимало малечі, яка вже ходить до вінницьких шкіл та дитячих садочків. Як вони освоїлися на новому місці, пропоную подивитися далі в нашому відеоматеріалі. Фатіма – мама 8 дітей. Наразі знову при надії. Жінка з родиною місяць, як переїхала з Криму до Вінниці. Так, проблеми були з виїздом, тому що поїзди були, ну ми бачили, і я приїхала, коли були пусті, але білетів чомусь не продавали. Салік – син Фатіми. Хлопчик нині навчається у 26-й школі в одному класі зі своєю сестричкою. Мама каже, жодних проблем із влаштуванням дітей не було. Важче виявилося вмовити малечу ходити до школи. Перші дні було важко їх сюди навіть заставити йти, змушувала, тому що вони дуже нервували, не знали, як їх сприймуть, але, дай Боже, все гаразд. У новій школі Салік вже обрав для себе улюблений предмет – це історія України. Йому подобається і вчителька, і наука. Не вистачає лише гуртка з греко-римської боротьби. І хоча стосунки з однокласниками у хлопця гарні, справжнього друга поки не знайшов. Діти їх сприйняли, і стосунки, я не можу сказати, що напружені. Але, звичайно, що щодо самої адаптації дітей, їм дуже важко, тому що інше місце. Місто, інші умови, ну все інше. Загалом у вінницьких школах навчається 21 дитина з Криму. Деякі у спеціальних лінгвістичних класах чи російськомовних школах. Троє малюків відвідують місцеві дитячі садочки. Дані всі діти приймаються відповідно без електронної черги. Для даної категорії дітей повинні бути сприятливі всі умови для їхнього навчання в як в загальноосвітніх школах, так і в дошкільних навчальних закладах. На руках Людмили Хмель опинилося двоє внучок – 12 та 5 років. Син жінки – український військовий. Служив в Криму, залишився вірним присязі і тепер переведений в інший гарнізон.
Мама дівчаток залишилася на півострові, а малечу задля безпеки відправили до бабусі. На моїх руках, на моїх очах, які я не бачу. Але нічого. Мені син каже, ти дуже скучала за онуками, ну то тепер маєш, будеш з ними гратися. Ну нічого, своя ноша не тягне. Маленька Хілена із задоволенням іде до садочку. Тут у неї вже знайшлися нові друзі. Все добре, каже дівчинка, якби ж ще батьки були поряд. Я вже папу ніколи не бачила і вже хочу його увидіти. Зараз увидіти, так? Да? Ну він, бачиш, проходить службу. Він літом тільки приїде з мамою. Маленька Хілена, маленька дівчинка, героїня нашого сюжету, вона дочка військовослужбовця. Власне, чи дійсно є у Вінниці військовослужбовці, які вимушені залишити рідні місця і приїхати до Вінниці? Ну, я вже казав попередньо, у нас є 9 військовослужбовців, це 4 чоловіки, які в військово-повітряних силах у нас проходять службу, і 3 чоловіки на базі нашого санаторію, це зв'язківці і медики. Але я хочу сказати, тут показували матеріал із маленькими дітьми. У нас є вже і студенти в медичному університеті, в педагогічному університеті, які перевелися. І сьогодні навіть йде мова про те, що аспірантка, так сталося, що вона мала захищати кандидатську дисертацію, однак у зв'язку з подіями, які трапилися в Криму, не змогла це зробити. І сьогодні вона пов'язана із технічними науками, вирішується питання, що вона буде працювати в технічному нашому університеті. Тобто адаптація відбувається, вона, безперечно, не може пройти швидко, вона буде відбуватися поетапно, але я переконаний в тому, що кримчани так само себе з часом будуть почувати, як і на своїй землі. Безперечно, вінничани все зроблять для того, щоб це перебування було комфортним. І на сьогоднішній день ми бачимо, особливо по тій гуманітарній допомозі, а відкрито і благодійний рахунок і так далі. І в основному люди з доброю душею відгукуються, тому що усвідомлюють, що горе може до кожного постукати у дім, і треба підставити завжди своє плече. Пане Володимире, маємо буквально лише одну хвилину, але дійсно для тих людей, які, можливо, ще хочуть чимось допомогти, можливо, чи якоюсь кімнатою власного будинку, чи якоюсь гуманітарною допомогою, чи грошима, куди їм слід звертатися, для того, щоб ці гроші дійсно пішли безпосередньо на потреби переселенців. У нас є гарячі лінії, у нас є відповідні благодійні рахунки, вони йдуть постійно по Вінницькому державному телебаченню. Стрічкою там є ці рахунки. Театральна 15 – це приміщення телерадіокомпанії і Вінниччини, і Вінтера на першому поверсі. Там знаходиться Народна рада Майдану, які збирають благодійну допомогу і допомагають її потім доставити безпосередньо тим переселенцям, які у нас живуть. Загалом, любу останнє видання ви можете взяти, чи газету, і там знайдете цей рахунок. У нас цілодобово працюють прямі телефони, гарячі лінії, і на сьогоднішній день ми максимально створюємо ту атмосферу, яка б давала можливість комфортно почуватися себе переселенцям, яких змусила російська агресія прибути до нас. Так. І осваюватися у нас безпосередньо на Подільській землі. Володимир Лазаренко, заступник голови регіонального штабу з питань переселення громадян з Криму і студії програми «На часі». Володимир Іванович, дякую за спілкування. Дякую. Нашим глядачам я нагадую, ви на живому телеканалі нашого міста. Не перемикайтеся, буде цікаво.